У Миколаєві презентували результати аналізу передвиборчих програм кандидатів у президенти України Володимира Зеленського та Петра Порошенка. Сьогодні у Львові зіграють «Рух» та «Миколаїв». Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Члени громадської організації «Центр.UA» презентували результати аналізу передвиборчих програм кандидатів у президенти України, що увійшли у другий тур. Ця громадська організація є незалежною і виступає за прозорість політики та доступність суспільно важливої інформації. Це таке домашнє завдання для українського виборця, щоб він не потонув серед рекламних гасел, публічних заяв, які не мають якогось конструктиву і не мають якогось, ну, якихось певних важелів. Тому що ми повинні вибирати обдумливо і робити свій раціональний вибір. Сьогодні ми будемо говорити про ті сфери діяльності, які прописані в Конституції України, на що президент має безпосередні права, безпосередні важелі. Над аналізом члени громадської організації працювали протягом 2 тижнів. Ми проаналізували 22 сфери, 10 із яких безпосередньо стосуються повноважень президента України. Це те, що прописано в Конституції статтею 106. Це питання оборони, міжнародної політики, це направлення ЄС, НАТО. Також ми аналізували сфери соціальні та економічні, екологічні сфери. Ми аналізували медичний напрямок освіти. Це те, про що говорили кандидати у своїх передвиборчих програмах. За словами регіональної представниці громадської організації «Центр.UA» Тетяни Степанової, програми кандидатів у президенти значно різняться, хоча є і спільні риси. Щодо анексованого Криму та до окупації Донбасу, Петро Порошенко підтримує механізм щодо використовування санкцій проти Росії і щодо доцільності введення на Донбас міжнародну місію ООН. Щодо Криму, він декларує, що його бажання повернути його політико-дипломатичним шляхом. Його конкурент Володимир Зеленський не має позиції щодо Криму у своїх передвиборчих програмах. Однак, коли наша команда громадської організації «Центр.UA» звернулася до команди Володимира Зеленського, нам повідомили, що вони планують повернути Крим дипломатичним шляхом. Але саме якими шляхами, якою стратегією вони не уточнювали. Щодо повернення Донбасу, Володимир Зеленський планує залучити країн підписантів Будапештського меморандуму. Результати аналізу члени громадської організації «Центр.UA» опублікували на своєму онлайн-ресурсі «Вибори президента 2019. За кого голосувати?» у підпункті «Другий тур». Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві розпочали аварійний ямковий ремонт дорожнього покриття Південнобузького мосту. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного. На Південнобузькому мосту попереджувальні знаки. Працюють люди та техніка. Після вчорашньої наради за участі керівників міста та області «Укравтодору» доручили здійснити ремонт дорожнього покриття мосту. Дощі закінчилися, осадки закінчилися, тобто вже можна працювати. Ми сьогодні терміново приступили. Я думаю, що десь за тиждень ми зробимо ідеальну проїзну дорогу через Варварівський міст. Поточного ремонту для цього має вистачити. Я думаю, що це буде невеликі суми. У нас в Миколаївській області ремонт один з найдешевших в Україні. Десь ми оцінюємо в 450-500 гривень за метр квадратний. На сьогоднішній день вистачить ямкового ремонту для забезпечення безперебійного, безпечного проїзду. З 11 години ранку перед в'їздом на міст працює бригада патрульних. Регулюють рух транспорту. Патрульна поліція забезпечує безпеку дорожнього руху, тому що зараз проводяться ремонтні роботи на Варварівському мосту. Правопорушень не було, патруль знаходиться до кінця ремонтних робіт.
Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець говорить, не тільки дорожнє покриття мосту, а й сама споруда у аварійному стані. Одною з головних причин вважає рух вантажного транспорту. Ісполком прийняв таке рішення, що з 19 апреля... Виконком прийняв таке рішення. З 19 квітня обмежити рух по мосту транспортних засобів тонажністю більше 20 тонн. Таке рішення є. Але до цього рішення необхідно також розробити схему руху, тому що ми, по суті, перекриваємо державну трасу. Необхідно пояснити водіям, власникам транспортних засобів, куди в об'їзд їхати цим машинам. Розглядається питання, через Вознесенськ їхати. Ми розуміємо прекрасно, що у Вознесенську теж міст недовговічний. І враховуючи, якщо пустять весь потік транспорту туди, то можемо і там міст зруйнувати. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Валентин Гайдержи теж вважає ключовим питанням створення альтернативного маршруту для руху великогабаритного транспорту. У зв'язку з тим, що це міжнародна дорога, окрім рекомендації служби автомобільних доріг, окрім рекомендації місту, при проєктуванні капітального ремонту або реконструкції мосту необхідно передбачити розділ схеми об'їзду. Тому що це достатньо серйозний документ, оскільки він стосується не тільки Миколаївської області. Також, враховуючи серйозність та складність питання, ми надіслали листи, я їх підписав, в «Укравтодор» на пана Новака, щоб також вони посприяли щодо вирішення цього питання. Валентин Гайдаржи говорить, що треба жорсткіше контролювати рух вантажівок та встановити габаритно-вагові комплекси. Також було рекомендовано УТБ. Також рекомендували УТБ розмістити перед містом ГВК і знайти місце з боку або Н-24, або Н-11. Цього року капітальний ремонт мосту розпочато не буде. У найкращому випадку у цьому році буде тільки готова проєктно-кошторисна документація на ремонт мосту. І ми вже будемо приблизно розуміти, яка сума необхідна для його ремонту. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Львові відбудеться єдиний у чемпіонаті України серед команд першої ліги матч п'ятниці. На полі стадіону «Україна» зіграють «Рух» та муніципальний футбольний клуб «Миколаїв». Обидві команди виграли матчі минулого туру. Номінальні господарі сьогоднішньої гри виграли у другої команди таблиці «Колоса» з Ковалівки 1-0. «Миколаїв», поступаючись рахунку 0-2, переміг у Краматорську «Авангард» з рахунком 3-2. Корабелище жодного разу не поступалися команді з міста винники. У трьох офіційних матчах між суперниками зафіксовано дві нічиї та перемога Миколаєва. У матчі першого кола 8 вересня миколаївці виграли з рахунком 4-1. Обидва клуби посеред сезону змінили головних тренерів. Гості зіграли 5 матчів під керівництвом Сергія Шищенка, 2 перемоги і 3 поразки. Рух під керівництвом Леоніда Кучука здобув 2 перемоги і двічі зіграв в нічию. Команда з Львівської області на 11-й сходинці з 19 очками. Миколаїв має на 6 балів більше і перебуває на 9-й позиції. Гра розпочнеться о 18:00. На цьому у мене все. Більше новин вам розповість Світлана Кльосова о 17:00. Я ж з вами прощаюся. Гарного дня.